Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 20 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. У Полонному готуються до офіційного відкриття комунального консультативно-діагностичного центру. Належить цей заклад вторинної медичної допомоги об'єднаній територіальній громаді. Тут працюють 5 лікарів. Про це повідомляє виконуюча обов'язки головного лікаря центру Людмила Свяцька. За її словами, усі послуги в центрі безкоштовні. Форма на вторинній ланці запускається з другого кварталу наступного року, а ми вже до неї готові. Центр розташовується в колишньому третьому корпусі Центру первинної медичної допомоги. Кошторисна вартість реконструкції коштувала, за словами заступника голови Полонської об'єднаної територіальної громади Віктора Яськова, 1 070 000 гривень. 500 тисяч – субвенція на соціально-економічний розвиток, решта суми – з місцевого бюджету та спонсорські внески від місцевих підприємців, каже Віктор Яськов. Діагностичне обладнання коштує понад 2 мільйони. За словами заступника голови, центр офіційно ще не відкрився, але спеціалісти тиждень як приймають перших пацієнтів. Потреба була, тому що недостатньо старе дуже обладнання. Ми часто стикаємося з тим, що нас просять допомогти в ремонті датчиків, обладнання, і розуміли, що те обладнання, яке було поставлено десяток років назад, воно вже свій ресурс відпрацювало. Треба було орієнтуватись на сучасне нове обладнання імпортного виробництва. І ми розуміли, що недостатньо послуг, тому що знали, як люди відносяться до цього питання, розуміли, спілкувались і бачили, що люди підуть сюди. Сьогоднішній приклад, коли ми кожен день тут зустрічаємо масу людей і вже запис людей до 12 січня. Лікар ультразвукової діагностики Сергій Дарманський каже, такого обладнання в районі більше немає. Дуже приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності утворень, які там молочні залози, поверхневих структур, щитовидних залози. За минулу ніч на території обслуговування управління патрульної поліції, повідомляє її прес-секретар Роман Мартинюк, зафіксовано, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода. Водія ознак алкогольного сп'яніння не виявили, ніхто не травмувався. У Хмельницькому поліцейські виявили 5 нетверезих кермувальників, сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій, каже прес-секретар, машина з'їхала на узбіччя, люди не травмувалися. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 29 разів. Виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 30. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 110 грамів. Відкритий турнір з баскетболу розпочнеться завтра в Хмельницькому політехнічному коледжі. Про це розповідає тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергій Тимчук. За його словами, у змаганнях візьмуть участь дівчата 2006 року народження і молодші. Учасників 4 команди – місто Мелітополь, Запорізька область, Тернопіль і 2 Хмельницькі. Команди отримають за перше, третє місце кубки, командні кубки, а гравці отримують медалі і грамоти. Команда міста Хмельницького приймає участь у дитячій лізі чемпіонату України, і цей турнір є таким тренувальним моментом для чемпіонату України. Команда переможеця отримає перехідний кубок, який залишиться у місті. Надалі він перейде наступній команді переможців, додає Сергій Тимчук. Наш випуск на цьому завершено. Ми з вами зустрінемося за півгодини.